Через пандемію коронавірусу туристична галузь зазнала чималих збитків. Завзяті туристи вже чекають, коли відкриють кордони. Були вже такі новини недавно в соцмережах, що 15.06 перші авіасполучення можуть вже вирушати. Але, знову ж таки, це тільки інформація, яка прописана в інтернеті, наразі вона не є офіційною. Вже відомо, що з 1 липня кордони для туристів відкриють 6 топ-країн. Це, наприклад, Туреччина, яка 1.07 відкриває свої двері, до речі, вчора було засідання, і вже Туреччина з Україною проводять певні переговори про авіасполучення, та також про те, як буде туризм надалі розвиватися. За нею вступає Греція та Грузія, яка також 1.07 вже готова нас зустрічати на своїх краях. Так само Кіпр, Єгипет. До речі, забула сказати за Чорногорію. Це одна з перших країн європейських, яка подолала COVID-19 і наразі також вже готова нас зустрічати. Проте це все і надалі залежить від того, наскільки швидко країни оговтуватимуться від пандемії. Найбільш популярною послугою для туристів є раннє бронювання. То як діяти тим, у кого вже заздалегідь були придбані путівки на літній відпочинок? Туроператори йдуть нам на зустріч, умови не є поганими, тобто турист може заморозити свої кошти, оплачені нам, і перенести на наступний рік на свій відпочинок. Або ж таки, як відкривають кордони, турист так само може скористатися цими коштами, забронювавши другий напрямок або інші дати. Зважаючи на затяжну паузу у туризмі, люди сподіваються, що ціни на подорожі та путівки знизяться. Проте наразі стосовно цього питання прогнози невтішні. Насправді, якщо дивитися по онлайну, тобто по сайтам, по туроператору, ціни наразі не падають. Вони залишаються такими, як вони є в сезон. Немає гарячих путівок, немає там якихось певних бонусів, акцій. У Туреччині окремі готелі вже відкриті для місцевих. Проте керівництво, персонал та самі відпочиваючі мають дотримуватися певних правил. Готелі, які хочуть прийняти своїх гостей, вони обов'язково мають мати сертифікат здоров'я. Це свідчить про те, що готель готовий зустріти туристів на своїй території. Так само всі працівники пройшли огляд. Всі працівники готелі повинні зустрічати гостей обов'язково в масках та перчатках. Це одне із перших правил. Наприклад, на території готеля шезлонги або столики мають бути 1.5 метри один від одного. Ніякі дискотеки, анімації зараз цього не буде. Буде такий більш релакс відпочинок, тобто ви можете ходити до ресторанів, відвідувати різні кухні. Це буде як і подача а-ля карт. Ви замовляєте по меню і вам приносять. Або ж таки ви підходите, показуєте, що ви хочете. Якщо раніше all-inclusive ви могли набирати самі, то зараз це буде працівник в маскі, це буде скло, яке перед їдою стоїть, ви показуєте, що ви хочете, і вам уже це накладають. Як альтернативу відпочинку за кордоном, фахівці радять звернути увагу на місцевий туризм. Наприклад, біля кожного нашого місця, біля кожного нашого села є десятки прекрасних об'єктів, куди ми не йдемо. Ми живемо під горою Галі-Словачка, але ми туди не піднімаємось. А якщо піднятися, як багато можемо побачити. Мукачівський замок всі бачили, але в ньому з екскурсоводу мало хто був. Великоберезнянщина, Перечинщина, Рахівщина – це все нам треба там побувати, треба нам подивитися, але ми чекаємо, коли відкриють Єгипет, відкриють Турцію. Музей Леквару. Ну, уявіть собі, що таке Леквар, ми всі в Закарпатті знаємо. Але скажіть комусь десь у світі, що є музей Леквару, це ніхто не повірить, але він є. Скажіть комусь, що є буйволи, які буйволи в Закарпатті, але ти можеш їх побачити, можеш їх погладити. Одна справа по телевізору, друга справа так. Нам показують сири швейцарські, але в нижньому селищі ми можемо попробувати. Останніми роками набагато популярнішим є так званий пасивний відпочинок у стилі all-inclusive. А фахівці стверджують, що у цьому, окрім плюсів, є і багато мінусів. Зокрема, те, що туристи майже нічого не знають про традиції та пам'ятки тієї країни, у яку приїхали. Запитайте у людей, ви були в Єгипті, що ви там бачили? Ви були в Турції, що ви там бачили? На великий жаль, екскурсійна частина випадає. І це є велика проблема. Ми не збагачуємося. Я був з багатьма групами, був у Будапешті, доходило до того, що будемо сидіти у кафе, покажіть нам магазини, хлопці, та тут же пам'ятники, тут унікальні музеї. Ні, ми на це не маємо. І ми маємо піднімати якість. А деколи, ще раз повторю, ми залишаємо дуже великі кошти, щоб приїхати в ту точку нашого відпочинку, але там уже ми не мандруємо. Готель. Як є був такий анекдот, що каже, о Боже, я останній день замітив, що тут є, а так тільки море і більше нічого. Розумієте? Оце погано.
Дедалі популярнішими, особливо у час пандемії, стають віртуальні тури до визначених місць світу. Багато музеїв зробили можливість відвідувати за допомогою 3D-програм, відвідувати музеї. Може, ми не будемо часто в музеях того ж самого Ермітажу, того ж самого Лувра і так далі, але ми можемо мандрувати. Для багатьох людей ми хоча б так, за рахунок цього ізольованості, ми до трохи до них достучалися. І може бути це як добра така позитивна реклама, це в них визве якийсь інтерес, що вони щось подивилися. Але треба розуміти, що як тільки відкривається нагода, це все-таки треба колись, треба ходити, треба подивитися. Воно не може замінити. Тож цього року туристам варто добряче подумати та обрати для себе відповідний варіант відпочинку. Головне, пам'ятайте, важливо не те, де ви будете відпочивати, важливо з ким.